Хами Фенс, привіт, мої друзі, підписники групи Електрик Простеньки з Хами для початківців контакті в Фейсбуці, також мого каналу. І ще ж, хочу сьогоднішнє відео знову попередньому, як я сказав, буде про акумулятори будь-яких моделей. Неважно для чого, але про акумуляторні ємкості. Саме перше починаємо з акумуляторів до телефонів Nokia. Для ось такої от Nokia H2000, на жаль, тут старо. Так, ось такий от плоский акумулятор, дуже легкий. Так, тут маємо виробник, звичайно, що Китай. Служить цей акумулятор у мене вже як 2 роки. Нарікань немає. Модель акумулятора BL5G Nokia 3,7 В. Тут у нас маємо плюс, тут у нас зразу мінус. Тут маємо якесь середнє точкове виведення, ще одне поле. Тут, до речі, що я замітив, на цих Nokia, на всіх акумуляторах є двополярне живлення. Не знаю, для чого. Двополярне живлення. Ось воно. Плюс. Тут плюс, середині мінус. Тут маємо середній точковий вивід. Параметри. Скажу. Так. BL5G 1430 мА. 3,7 В. Це максимально заряджається. 5,3 Вт. 5,5 Вт. Тут всі параметри, що не можна ні розбирати, ну і так далі, не перезаряджати будь-якими іншими зарядними пристроями, лише під'єднавши штекер зарядника до телефона. І напругу контролює спеціальна програма, встановлена в телефоні. І так, щоб ставити цей акумулятор з телефон, потрібно зняти ось цю кришку, і ми бачимо спеціальні три контактики. Ось вони тут. Не вставляємо ні цю сторону, ні так. Лише ось так. Як бачите, так і вставляєте. Ну, ось. Вставили. Все підходить. Тепер закриваємо кришку. Так, і включаємо. Nokia. Ось так то працює. У мене залишалося лише 2 чарки. То означає, половину акумулятора розряджено. Максимально 4 чарки. Ну ось цей. Так, ми бачимо 2 чарки. Ось. Перейдемо до наступної моделі акумулятора. BL5CA. Теж до Nokia. 3,7 В. Це стандартна напруга акумуляторів. Ну так, 3,7 В, мабуть що. На всіх Nokia стандартні. Так. Но тут вже помінялося. Тут плюс із цієї сторони, тут мінус. Тут маємо середній точковий вивід. Двополярне живлення. BL5CA 700 мА. 3,7 В. 2,6 Вт. Потужність. Ось цей. Ось такий от акумулятор. Цей телефон куплений 2008-го, вроді 2009-го року. Заряда акумулятора вистачає лише на 2 дзвінки. Чому? Тому що вже окислилися пластини, які тут є. Ось така от Nokia, скажу зараз, модель. Вроді би 1680 Classic, ну так. 1680C2. Щоб встановити його, не потрібно ні
так повертати. Ну і ось обратною стороною надписом вверх вставляємо. Ось так то вставили. Ну, на жаль, тут вже застарили цей акумулятор і заряду вистачає лише на 2 дзвінки. Так, включаємо, мабуть, що включиться, мабуть, що ні. О, включився. Це вже друга модель акумулятора, теж виробник Китай. Акумуляторів. Ось, бачимо, що пише заряджено. Ставлю дату сьогоднішню. Сьогоднішня дата 22.04. Так. 22.04. Рік 2015. Година 18.20 за київською годиною. Так, якось так, щоб ви бачили. Ну і... Так. Зберігаємо. І ще одна модель акумулятора. Теж Nokia, на цей телефон, на жаль, не включається. Кнопка включення не працює. Так. Тут все пише небезпечно. Не перезаряджувати, не кидати воду, не розбирати. Коротше, молотком не бити. І будь-що у розетку не підключати. Тут щось вроді, я англійською не дуже добре читаю, тут лише по знаках, кожному зрозуміло, не кидати вогонь, не розбирати, бензином не обливати і так далі. І так, параметри, що хочу сказати. Цей акумулятор куплений разом з телефоном 2006 року. Ось це Nokia, зараз скажу модель. Виробник Німеччина, Made in Germany. Так, модель Nokia 3120, ось така. Тут, мабуть, що є двополярне живлення, мабуть, що немає. Є. Я двополярне живлення, але не знаю, де плюс, де мінус. Зараз вимірю. Для того нам потрібен мультиметр. Вибачте. Ось такий от. Включаємо максимальний режим, достатньо на 20 до 20 вольт постійної напруги. Так. Підпираємо. І вимірюємо. Спершу червоний щук прикладаю до цього, чорний до крайнього. І зараз якось спробую виміряти напругу. І скажу вам. Напруга 3 вольти, 3,72. Щоб я вас не обманював, зараз ви все зможете побачити. Лише якось би так, щоб під'єднати, щоб ви змогли все побачити. Якось, щоб так під'єднаю, вибачте. Це з відео знімав сам, без ніякої допомоги. І ви зараз можете побачити напругу 3,72 вольта. Це ось до цього, до чого я під'єднав. Тепер спробую під'єднати до цього, до середнього і до того крайнього. Ну що ж, ставлю ось тут відеокамеру якусь. Підіпру. Так. І все, щоб ви бачили, що тут, яка напруга і так далі. Так, ну, трохи понижена. Зараз поміняю полярність. Мабуть що.
що з цього корисне вийде. І що ж. Тут напруга. Зараз камеру піднімлю. Батарея 46 вольт, ампер, не знаю скільки, напомба по параметрах, скажу, 1200 мА, так, максимальна зарядка 1200 мА, ват десь буде, не написано скільки, BL5, це модель акумулятора, ось така то. Nokia 3120. Вона, на жаль, не включається. Вона дуже хороша. Цей акумулятор вистачає. Якщо я його заряджу сьогодні, то він може ще 2 тижні можна буде дзвонити і розмовляти 2-3 години беззупинно. І цей акумулятор буде тримати заряд по максимальному. Буде ще тримати заряд. Ще 2 тижні буде тримати заряд. Ось така от Nokia. На жаль, її включити я не можу. І переходимо ще до одного екземпляра, до Sony Ericsson. Це повністю новий акумулятор. Використовувався лише 2 тижні у телефону Sony Ericsson. Він повністю розряджений, цей акумулятор. Я його пробував зарядити, але не можу ніяк. Ось так то. Ну, тут вже зовсім інші параметри. Тут цей акумуляторна батарея може максимально заряджатися до 4 вольт, 4,2 вольта. 670 мА, дуже низька потужність. Так, модель зараз скажу. Це вже не китайське барахло, це вже вироблено в Японії, Made in Japan, Японія. Всі акумулятори до цих от трьох типів, до трьох ось цих Nokia вироблено у Китаї. Китай. І всім знайомим. Ну і на цьому відео все. І ще хочу сказати коротенько про цей акумулятор, який зняв із звичайного ліхтара. Маленького. 3 вольта. 1600 мА. Ось так то. І не забуваємо підписуватися на канал, також і в групи. І якщо вам відео сподобалось, то ставимо лайк. На все добре, до побачення, до нових зустріч, до нових відео. Зустрінемося в іншому відео, вже в наступному. І вже розкажу про трансформатори і про їх КПД користі.